Давайте пройдемо до хати. Я взагалі працюю вчителем початкової школи. Це наша кімната. Ми тут проживаємо. Переїхали спочатку в Малин, тоді трошки в Ірпіні. А так як така ситуація сталася, то на превеликий жаль довелося приїхати сюди. Уже 5 місяців тут спочатку війни, хвилювалася за дитину, тому швиденько зібралися і приїхали. На превеликий жаль, Житомирську область, саме місто Малин, були ракетні удари в нашому будинку, там де ми жили, то і навіть і вікна повибивало, там жах. Дитина хоча маленька, вона вже кричить: «Мама, сирена, мама, це не ракета летить». Хочу ще подякувати компанії Help за матеріальну допомогу. Дитина маленька, великі потреби. І дуже дякую, що допомогли. Надіємося на краще. Саме головне, хочемо, щоб була найшвидша перемога. Слава Україна! Героям слава!